Уманчани дуже спортивні. Завжди славились своїми спортивними талантами і традиціями. Ми вміємо змагатись, перемагати і вболівати. Адже починаючи з дошкільного віку, діти привчаються до постійних занять спортом. Тільки у нашому місті вже понад 15 років відділом освіти та Уманською дитячо-юнацькою спортивною школою проводяться малі Олімпійські ігри, де щороку беруть участь понад 500 дітей. Величезну роботу по залученню дітей до здорового способу життя проводиться у загальноосвітніх навчальних закладах. Школярі міста постійно стають переможцями та займають призові місця в обласних змаганнях. Старти надії, здорові діти, здорова нація, олімпійське лелечення, нащадки козацької слави, обласні змагання з легкої атлетики, волейболу, футболу, шахів, шашок, настільного тенісу – ось далеко не повний список змагань, у яких стали переможцями школярі міста. Переможну естафету підхоплюють і студентська молодь. В усіх закладах працюють секції з видів спорту. Спортсмени постійно беруть участь в обласних, державних та міжнародних змаганнях. Окрему сторінку у спортивному житті міста займає Уманська дитячо-юнацька спортивна школа. Колектив цілеспрямовано працює на досягнення високого спортивного результату і є кузнею спортивних досягнень. В ній виховується понад 500 юних спортсменів, працює 20 тренерів. Діти отримують кваліфіковану підготовку зі спортивної акробатики, веслування на байдарках і каное, легкої атлетики, боксу, футболу, жіночого та чоловічого. Якщо на сьогоднішній день у державі відбувається закриття дитячо-юнацьких спортивних шкіл, то у нас у місті спортивна школа збережена, заклад повністю фінансується з міського бюджету. А за це ми маємо гарні досягнення. Школа посіла перше місце серед ДЮСШ області з розвитку футболу. Серед 45 шкіл області наша школа займає перше місце у спортивному рейтингу в області та 7 місце в Україні. Велику спортивно-масову та фізкультурно-оздоровчу роботу за місцем навчання, проживання та дозвілля городян проводить Уманський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Ним проводиться понад 27 заходів. Центр визнано кращим в області. У галузі фізичної культури і спорту працюють 14 громадських об'єднань та спортивних клубів. До складу національної збірної команди України основний склад, кандидати, резерв входять понад 40 уманчан. Виступи Ярослава Жмуденка, Андрія Мартинюка, Наталії Золотухіна, Євгенія Овсяннікова, Андрія Смірнова, Валентина Івасюка, Юлії Юрійчук, Владислава Мегеся, Олександра Гараня, Кирила Юрченка, Валентина Хмільового, Яни Прищепи, Богдана Пилипенка, Ані Крайнової, жіночої футбольної команди «Пантери», волейбольної команди «Апілон», футбольної команди «Умань-Фермаш» та багатьох інших приносять славу не тільки своїм закладам, а й місту, області та держави. Починаючи з 1 січня 2017 року, стипендії перспективним спортсменам міста отримують Жмуденко Ярослав та Овсянніков Євгеній. З 1 квітня засновано ще 3 додаткових стипендії. Їх отримують Мегесь Владислав, Юлія Юрійчук і Васюк Валентин. У місті активно розвивається 22 види спорту. У цьому році проведено 62 спортивно-масових заходів та спортивних змагань, у яких взяло участь понад 10 тисяч уманчан. Наші спортсмени взяли участь у 8 міжнародних, 25 державних та понад 43 обласних змагань. Розвиток спорту у місті Умані є одним із пріоритетних напрямків для міської влади. Від щирого серця вітаю всіх уманчан з Днем фізичної культури і спорту в Україні. Бажаю здоров'я, нових спортивних досягнень, натхнення у досягненні нових вершин та мирного неба над містом та Україною.